Народный артист Украины, лауреат национальной премии имени Тараса Григорьевича Шевченко Владимир Гришко. Встречайте! Добрый вечер, шановні пані та панове. Добрий вечір, уважаемые друзья. Для меня большая честь и привилегия сегодня быть в гостях в моем дорогом городе Харькове. Спасибо вам огромное, что пригласили меня. Я прилетел за 8 тысяч километров и ждал с нетерпением встречи с вами. Огромное спасибо. Хочу поблагодарить мэрию за приглашение. Для меня это сегодня большой праздник. Праздник города, нашего великого города Харькова. Спасибо. Yeah!
Я прилетів, за 8 тисяч кілометрів, я зараз далеко працюю, але все ж таки до рідної землі, до Харкова мене тягнуло, з Харковом пов'язано дуже багато у мене, в моїй кар'єрі. І в'їжджаєш в Харківську область і тішуся, тому що дороги гарні, асфальтовані, люди в настрої. Тобто місто живе і Харківська область живе. Я побажаю тільки Україні одного слова – миру вам, дорогі брати і сестри. Владимир Гришко! Добрый вечер, Харьков! Не слышу, сильней! С днем рождения, дорогой город! Я очень рад сегодня быть здесь. Два слова, песня! Спасибо, друзья! Я хотел сказать огромное спасибо благотворительному фонду «Феникс». Я имею большую честь быть патроном этого фестиваля. И наша цель всех талантливых деток Украины, не только Харькова и Харьковской области, вывести на большую сцену. Добра вам и любви! Спасибо! Болоні беріть, бачу, як літуть.
усіх живих. Боже мій єдиний, я твоє дитя, прошу Україні кращого життя. Країні, краю, землю нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоря мутнилу, Богу молюся, за Україну, Богу молюся. Наші діти, хай живуть в мирі, добрій радості! На дніпрових кручах у полоні мрі, бачу, як квітучий рідний образці. Біла і багата, гарна, наче птах, Україна мати, слава у світах. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу твою, зоря лунила. Дякую! Я не знаю, що аплодисменты, Владимир Гришко!